У Києві внаслідок ракетної атаки один поранений, його ушпиталили, як повідомили у міській військовій адміністрації. У Святошинському районі загорілися автівки поруч із дитячим садком. Ще за однією адресою горить квартира. Там виявили постраждалу жінку. Унаслідок падіння уламків у будинку пошкоджено балкони з першого по п'ятий поверхи. За даними мера Віталія Кличка, у Солом'янському районі в багатоквартирному будинку повибивало шубки. Саме з цього району шпиталізували одного постраждалого. Зайнялося у кількох квартирах житлового будинку у Печерському районі. А про ситуацію на півдні зараз розпитаємо у відповідальної, так би мовити, особи. У нас на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони України. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Пані Наталія, почну нетрадиційно, що називається. Тривога, яка зараз триває в Україні, вона оголошена через пуски ворогом ракети з літаків Ту-22. А чи є у Чорному морі судна-носії ракет? І який загальний залп? Ну і чи має ворог взагалі потенціал влаштувати обстріл, скажімо, із акваторії, з півдня? Так, на бойовому чергуванні знаходяться два надводних ракетоносії. Це 16 ракет типу «Калібр» готові до застосування. І це означає, що рівень ракетної небезпеки з моря теж надзвичайно високий. Тим більше, що під час масованих ракетних атак ворог комбінував вже такі використання і ракет повітряного базування, і ракет морського базування. Не можна виключати цієї активності, хоча попередні атаки не часто характеризувалися залученням морських ракетоносіїв. Нагадаю, минулого разу, 2 січня, застосовувались калібри, коли було спрямовано 3 ракети, і всі 3 було знищено силами протиповітряної оборони. Але все ж таки 16 ракет на поготові, і це треба враховувати під час ракетної небезпеки. Ракети «Калібр» є високоточними і часто ворогом застосовуються по конкретних цілях. Угу. Пані Наталія, а будь ласка, ще скажіть, от напередодні повідомлялося, здається, двічі, якщо я не помиляюся, що в акваторії Чорного моря начебто вирушали ворожі оці Міги-31. І тривоги ці були, ну, відносно нетривалими. А чи можете розказати, а що саме роблять зазвичай там росіяни? Ці от патрулювання так звані, вони мають якусь практичну мету? Ну, наприклад, чи можуть вони бути пов'язані з нинішньою ракетною атакою? Чи це радше спроби такого собі психологічного тиску? Ну, не можна виключати і психологічний тиск. В будь-якому випадку ворог, очевидно, розуміючи, що має перевагу в повітрі, час від часу її демонструє, тому що це також елемент гібридної війни, вплив на противника певним чином. Крім того, виліт авіації – це завжди збір інформації і викриття обстановки. А враховуючи деякі неприємності, які сталися в них з літаком-розвідником, вони все ж таки потребують додаткового збору інформації. І цілком очевидно, що така пауза між ракетними атаками, яка всіма оцінюється як дуже довга в порівнянні з попередніми, вона могла бути пов'язана з тим, що не вистачало дозбирати інформацію. Угу. Те, про що ми говорили минулого разу, що, ймовірно, це і є ефект. А тепер я вас попрошу, будь ласка, розкажіть про загальну ситуацію на півдні. Які ключові події, на ваш погляд, визначають її на тепер? Ситуація залишається досить напруженою. Ворог намагається компенсувати тиск артилерією, авіацією і застосуванням безпілотних літальних апаратів різних модифікацій, від ударних до тих, які переносять осколкові боєприпаси. Намагається це зробити в сенсі компенсації за ті дні, коли було втрачено в час через погодні умови. Зараз, використовуючи таке віконце погодних можливостей, активізував використання і безпілотних літальних апаратів. Понад 30 зафіксовано, це і FPV-дрони, і дрони, які скидали осколкові боєприпаси. Також активізував їх не тільки по Херсонщині, а й в напрямку Очаківського берега, там, де протилежний берег Кінбурзький косі, ворог намагається покривати артилерійськими ударами або тиснути за допомогою от зараз вже FPV-дронів і дронів інших модифікацій.
Також ворог намагається тримати удари артилерією на високому рівні інтенсивності, дотягуючи їх знов до позначки 100. Хоча зараз їм це робити складніше, тому що минулої доби наша контрбатарейна робота була досить результативною. Знищено реактивну систему залпового вогню «Град», 7 артилерійських гармат, 2 самохідні артилерійські установки, 11 одиниць автобронетанкової техніки. Угу. Якраз хотів вас про це запитати, але ви самі розказали про це. Скажіть, будь ласка, ситуація на лівому березі Херсонщини, яка вона там? Ситуація там теж непроста, і дійсно тут впливають погодні умови не тільки на ворога, а й на наші підрозділи. Доводиться в дуже складних умовах утримувати позиції, доводиться продовжувати роботу по розширенню плацдарму, ще й під тиском ворожих атак. Хоча справедливості заради треба замітити, що минулої доби інтенсивність ворожа трошки знизилась в цьому напрямку. Лише до одної атаки вони вдалися. Знов отримали відкоша і повернулися на свої позиції. Угу. Хочу запитати вас про ситуацію в Криму. Як, що там, як почуваються окупанти? Справа в тім, що напередодні українські видання, щоправда з посиланням на РІА Новості, повідомили, ну я би сказав, цікаво, вона трошки незвична новина з точки зору просто новинної подачі, вона така розмита, що начебто росіяни припинили процес утилізації наших суден, а вони про це заявляли, та, через необхідність захистити свої судна. Про що, на ваш погляд, це взагалі може говорити? Ну, по-перше, це неоднозначно натякає на те, що їм неспокійно в гаванях кримських, і вони не розглядають вже їх як сталий пункт базування, який досить захищений і безпечний. А вони вишукують нові способи його захистити. Цілком імовірно, що можуть з таких суден будувати так звані бонові загородження або додаткові перепони, тому що їх лякають не тільки природні шторми, а й ті шторми, що налітають на них зверху, типу штормшедов, і також їх лякають морські малюки. Вони дуже часто вишукують різні креативні способи від них захиститися, але поки що спокою не мають. Угу. Пані Наталія, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу розмову, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Дякую і гарного вам дня за можливості. На все добре.